Рятувальники припускають, що чоловік впав з горища на перший поверх ще по обіді 26 листопада. Знайомі знайшли потерпілого наступного дня вранці. Чоловік потребував екстреної допомоги. Поступило повідомлення, що громадянин 1978 року народження провалився із люку горища на перший поверх одноповерхової будівлі і пролежав там довгий час без свідомості. На місце виїжджав черговий караул першої державно-пожежно-рятувальної частини. Вони провели рятувальні дії потерпілого за всіма правилами домедичної допомоги і передали його в руки працівників швидкої. Використовуючи медичну укладку, ноші та шини Крамера, значить, в безпечному положенні винесли потерпілого найкоротшим шляхом і передали працівникам швидкої допомоги. Рятувальники розповідають, у будинку його власник розпочав ремонт і, напевно, через недотримання правил технічної безпеки чоловік і провалився через люк. З переохолодженням, у непритомному стані та з численними травмами працівники швидкої допомоги транспортували потерпілого до лікарні швидкої допомоги Тернополя. При обстеженні у пацієнта було діагностовано закриту черепно-мозкову травму. Пізніше було виявлено у нього під час комп'ютерної томографії було виявлено значні ушкодження головного мозку з крововиливами, внутрімозковими і субдуральними, що привело до такого важкого на сьогоднішній день стану пацієнта. Тобто станом на сьогодні пацієнт знаходиться в даний час в медикаментозному сні, але до того в нього була глибока кома, він був без свідомості, зараз він переведений на штучну вентиляцію легень. Прогнози медиків невтішні, стан потерпілого тернополянина на сьогодні критичний.